У нас зараз студія є наш чудовий гість, поет, краєзнавець, добрий друг Ігор Байдак. Пане Ігоре, доброго ранку, слава Україні. Доброго ранку, героям слава. Отож, цими днями, цими вихідними Хмельницький святкував свій день народження без гучних гулянь масових, адже вони заборонені. В ці дні все ж таки був піднесений настрій, чимало заходів проходило для того, щоб підтримати і Збройні Сили України, ну а також, щоб розважити і містян, і внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нашого міста. І попри те, що вже три десятки років Хмельницький не лише для місцевих мешканців асоціюється з містом-базаром, ну всі чули, що таке Хмельницький – це толкучка, завдячуючи нашому речовому ринку, який свого часу дав можливість вижити сотням, якщо не тисячам хмельничан у часи буремних 90-х. В місті в нашому є чимало інших принад, на які варто звернути увагу і подивитися, які можуть бути цікавими в першу чергу для туристів. Зокрема, вкотре розвінчував міфи про Хмельницький місто-базар Ігор Байдак 24 вересня, у день, коли Хмельницький, нехай з меншим розмахом, аніж завжди, святкував свій 591 день народження. Так, не лише гості міста, але й хмельничанам показали багато визначних місць. Тож, пане Ігоре, які місця показували, скільки людей було на вашій екскурсії і загалом, як атмосфера проведення цього заходу? Вітаю всіх своїх земляків з цим прекрасним святом, з Днем міста. Направду, я не раз казав, ні на що, ніколи я не проміняю місто Хмельницький. Я точно знаю, що я тут народився, і точно знаю, що тут буду, скільки Бог мені відвів, завжди своїми чудовими земляками. Вже, мабуть, як це не дивно, ця війна така жорстока, в той же час принесла, як ми вже раніше говорили, цілий ряд таких рекордів мирних, хороших. І от знов був встановлений на День міста, напевно, рекорд. Ну, якщо хтось може раніше, то скаже, перша екскурсія по Хмельницькому відбулася рівно о 7 годині ранку. А ще, що саме цікаво, з групою з міста Дніпро. От, да. Уявіть собі, люди приїхали, ну, де Дніпро, на всякий випадок, потягом о 6-й приїхали, поки кава, то все, всім рівно ми розпочали. І до 9:30, і так добре, знаєте, я назвав її, цю першу екскурсію, «Доброго ранку, Хмельницький», і їх привітав, і вони дуже, взагалі, люди з Дніпра дуже, це Україна, така Україна, що просто, от, до речі, серед них були і учасники бойових дій, колишні, але то в цілому група патріотів. І таки трохи холодно було всім ранку. От. Але не дивлячись ні на що, я, до речі, навіть деяким зазичив своє вбрання, в мене там по дорозі в моїх схованках є, роздав. Да. Тому на такому позитиві. І далі вони поїхали вже Хмельниччиною, вже без мене, тому що мене на 12-ту годину чекала вже екскурсія така, та, що була в планах святкування Дня міста, бо це позапланова. От, але вона від того, я думаю, не менш значима. В такий час, о 7 ранку, прийняти групу з Дніпра, напевно, це круто. От. Ну, а в 12 годині ми розпочали від дитячого світу. Звичайно, для дуже знакового місця, тому що від мого дитинства і до сьогодні в більшості, і я сам призначаю, як молодь каже, там забивають стрілки, коло дитячого, кажуть, направду, добре. Ну, це не випадково, тому що ще з мого дитинства це дійсно було харизматичне місце. Я Заріччя, ну і для нас це був суперцентр, коли ми приходили сюди, то однозначно, що мама ходила в дитячий світ, а то був, от, до речі, я не знаю чому, в мене є така, я думаю, гарна думка, дитячому світу повернути, дитячість, як колись і оті дрібні магазини з міста зібрати, щоб знову як колись цілий перший ряд якихось візочків, ляльок. Повірте, було б всім, ну, добре. Щоб справді був дитячий світ. Дитячий світ. І покупцям, і продавцям було б добре. От. Ну, а тут, де тепер Лебідь Плаза, на жаль, бо це я завжди буду це так вважати. Наші такі ті маленькі, хто пам'ятає, з годинничками, Диколонна, Пільменна, все. От тато, коли ходив з друзями там пити пиво, та я коло нього, він каже, мамі не кажи, вони собі тут були. Ну, а ми так, як зовсім поруч, сідали на жабки, які ось тут, і тако чик-чик закривали їм ротики, ті струмені бавились. Тому от ми звідси і традиційно розпочинаємо, якби з мого дитинства. Ну, і так, скільки, до речі, екскурсія довго була, понад 3 години, і я вже зрозумів таку річ, бо в середньому екскурсія до 2 годин. То ось коли мені замовляли нещодавно з одного мистецького центру, я точно не пам'ятаю, як він називається, то ми розділили на дві половини. Ми дійшли до кінотеатру Шевченка,
Тому що, направду, місто, не дивлячись на завдану шкоду і радянським періодом, і, на жаль, незалежній Україні ми втратили частину пам'яток, настільки уявляє таке повноцінна екскурсія, що ми тепер 2 години йдемо до кінотеатру Шевченка. Ну, тобто біля кожної будівлі є зупинитися і є що розказати. Та тут, я можу тут, а звідси не йти від дитячого світу, дві години можу тут стояти, але то просто людей втомлює. А особливо, коли у нас дитяча аудиторія. До речі, ще вам щось скажу. Сьогодні на 12-ту годину приходять першокласники. По 6 років. Це складно, це все, але я справлюся точно. Це ними... новий досвід. Новий досвід. З ними треба вміти, да, розмовляти, то вже навіть на дві. І потім вони, що цікаво, ті самі люди прийшли знов, як переселенці, так і наші, і ще 2 години ми йшли вже від дитячого до Пилипчука, до нашого знаменитого Чорного Гріха, одного з моїх улюблених куточків. От, тому, бачите, вже ми навіть не вкладаємося в одну екскурсію. І бажаю, скільки ви питали, я нарахував, звичайно, вже не було того рекорду 320 чоловік, який ми встановили. Але, скажімо так, чим далі ми йшли, бо, певно, хтось запізнився, хтось не встиг, людей ставало більше, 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 і було багато, я їх нарахував. От, але я ж кажу, після того вже 320, я вже кількість не рахую. Ну, причому без жодних гучномовців, без цього. От так, на собі, на патріотизмі, на любові. І знаєте, що от я коли читав у Фейсбуці від багатьох людей пости, я дійсно відчув любов дуже багатьох людей до нашого міста. А плюс ми ще й зволонтерили по дорозі. Я таку фішку придумав. Коли ми дійшли до Шевченка, а там стояли ядки. Там мої багато друзів, знайомих. У мене є така, ну, я думаю, Валя Гесаль зветься, вона медик і... патріот, я взагалі від неї в шоці, що людина з таку керівну посаду займає. Часто люди, вони такі понтові бувають, ну таких, ні, вона така проста і доступна, і по ночам робить ті бісери, воно, ну, так би подумати, воно і треба, в неї теж є там заботи, все, але, от, і я кажу всім, так, перерва, 10 хвилин гуляємо, а для чого гуляємо? Я, до речі, йду, купую там ті бісери і дарую Валі. Валя, як патріот, продає їх ще раз. І ми таким чином, як вона написала, аж 900 гривень заробили на тих бусинках. Ну, не тільки, а загалом. Як казала, в кінці на одне колесо зібрали. Разом, та й добре. От. І ще учасники моєї групи змогли стати теж. Бо вони покуп, хто пряника, хто тістечко. До речі, направду, мені сподобалось, що люди, знаєте, я безвідносно... Я частіше всього, то, що купляю на таких ярмарках, тут же і дарую. Воно, ну, якби мені особисто, мені, наприклад, там солодкого і не можна. От. А дівчатам приємно. Тому ми так якось 2 в 1 і зволонтерили, і провели таку екскурсію. Досить цікаво. А, пане Ігоре, стосовно ось цього проміжку, який ви йдете від дитячого світу до кінотеатра Шевченка чи навпаки, за останніми от спостереженнями, як взагалом відбувається екскурсія? Люди активно задають питання, зупиняються, можливо, якісь додаткові запитання задають? Чи ви просто як лектор, а вони, відкривши ротика, слухають, бо це для них невідомі факти? Цікаве запитання, справедливе. Ну, я ж гуморист все-таки, да? От, не дивлячись на жаль, бо я ж кажу, мене все питають за... Я намагаюся бути гумористом, але ви розумієте самі, які зараз відбуваються події. На жаль, чомусь останніми тижнями, які стосуються моїх близьких друзів і дітей моїх друзів, але я все рівно намагаюся якось тримати, наскільки це можна. Хоч повірте, ну, мені не соромно сказати, в мене майже кожен день десь так, як я не знаю, хто по фізіології, там близько стоять сльози. От. І я не можу. До речі, це вже традиція. Знов-таки я розказав вчергове про багатьох наших хлопців, які сьогодні на алеї там стоять і будуть це завжди робити, скільки я буду жити. А на рахунок запитань, знаєте, колись ми їхали в автобусі, один чоловік каже, теж, по-моєму, лікар, я ж хочу розказати. Я кажу, почекайте, ще я не все розказав. Треба цей. Я завжди кажу, вчу молодь, кажу, якщо ви не хочете, щоб вам задавали запитань, то не зупиняйтеся. Ну, робіть вигляд, що ви ще не все сказали. А направду, запитання, чесно скажу, задають рідко. І я, направду, не встигаю, ну, чесно, все сказати, що би я хотів, бо є ж теж певний проміжок, скільки людина може витримати інформації. Єдине можу, як доповнення сказати, може, ну, якби, вважайте, що ви спитали, а я відповідаю, да? А який той кусочок самий-самий, да, викликає самі емоції? Це мистецький дворик, музичній школі №1 імені Миколи Мозгового. Я ще що хотів сказати, що дякую всім нашим хмельничанам, мене всі пускають кругом, відкривають всі двері, тобто, вже на довірі, розумієте, ну, якби не можна ж там всім підряд реально ходити, правильно, все-таки там є вахтер якийсь, так, вже на довірі до мене,
І ось той наш мистецький дворик, а зараз там висить той стиглий виноград, а зараз там ота така аура, атмосфера, і збудеться мрія. Ми обов'язково, ми вже домовились з Олею, з директором, з Анею Завчем, після перемоги погодились чимало провідних митців, ми проведемо там такий переможний святковий концерт, і ті вже кошти зберемо, щоб відреставрувати той дворик. В нас, на жаль, таких місць затишних небагато залишилось. Саме там, в старому дворику, лоза, там не вживають і не курять. В старому дворику душа живе під іменем Проскурів. В старому дворику сліди ведуть в минуле крізь століття. Тут зустрічались я і ти під винограду давнім віттям. В старому дворику дивлюсь крізь синє грона, синє небо. Я знов і знов туди вернусь, як повертаються до себе. Той вірш вже висить там на стіні, назавжди заламінований. То в майбутньому мають такі вірші бути, буде така поетична екскурсія, квест, прочитай Хмельницький за один день. Ну, це хороша ідея, правда? Так. Навіть як мене не буде, то ті вірші, які залишаться. Ну, я думаю, що ви будете, ви ж нікуди не тінетеся. Ні, ну так, мені коли телефонують і кажуть, ви можете говорити, я кажу завжди, я навіть в наступному житті буду з вами говорити і розказувати вам щось гарне. Добре. Але у вас сьогодні буде новий цікавий досвід, сьогодні будуть маленькі діти, і, можливо, доведеться формат екскурсії дещо змінити, тому що, ну, не формат, це сам спілкування, тому що, якщо дорослі, вони більш слухають, то діти, відповідно, задають більше питань. Оце період чому, і шестирічні, семирічні, я думаю, що у вас сьогодні буде досить насичений день і досить цікава екскурсія і цікавий досвід. Пане Ігоре, із останніх подій, ну, ви, безумовно, насамперед так само слідкуєте за всіма подіями, які відбуваються в світі, на передовій, стосовно могилізації ось цієї, яка відбувається зараз на Росії, і Русня панікує і тікає за кордон, але є чимало подій, які, ну, певно, що теж впливають на вашу творчість. Що з останнього ви написали таке, чим ви надихаєте і зараз? Ну, скажімо так, з крайніх творів, да, кажуть, крайні, останні. Чесно признаюся, як це не дивно, але це, мабуть, я думаю, добрий знак. Я от цей період, ми вже давно трохи не бачились тут, більше присвятив, як це не дивно, для лірики, для кохання, да. І це прекрасно, я думаю, і це добрий знак, що ми наближаємося до перемоги. Я от сам відчуваю, я поступово, хоча про ось цю їхню демобілізацію, ну, я точно напишу, це треба ще виносити, от, але так, як ми трохи не бачилися, то мені давайте дуже... Давайте про любов, її дійсно зараз не вистачає. Ну, якщо про любов, то, дивіться, я нові тексти не брав з собою, я їх ще на пам'ять не знаю, але я розкажу один з тих ліричних віршів, які я пам'ятаю. Він один з моїх, до речі, улюблених. Завдяки цьому та іншим віршам мені бабусі на Квітковому чи безкоштовно дарують квіти, чи дають знижки. Добре? Холодна осінь з'їла літом, і пензлем вже немає тем, лише продовжують зоріти сузір'я пізніх хризантем. У їхніх зачісках пухнастих остання крапелька тепла. Червоні, жовті, білі масті в сорочках міста і села моїй душі кутах незримих, осіння радість їхніх душ. І завтра, як зустріну зиму, то попрошу її, не руш. Це дуже чуттєво. Власне, знаєте, я коли слухаю, ось цей вірш прослухала, в мене таке враження, що ми десь ось цей проміжок від 24 лютого до... Сьогодні вже маємо 26 вересня, ми прожили на одному диханні. І попереду зима, і попереду холоди, і вже зараз осінь досить прохолодно, і чомусь ось ця лірика пов'язується в мене виключно з військовими. Правильно, тому що ми виживемо, вистоїмо і переможемо завдяки любові. Любові і до України, до своїх ближніх. Дійсно, треба зігрівати наших бійців, і так словесно, ось така лірика, як зізнання в любові, в коханні до наших військовослужбовців, які зараз на передовій. Ну і також варто долучатись до численних ініціатив по збору коштів попереду. Холодно. І я, користуючись нагодою, також хочу нашим глядачам нагадати, що стосовно тепла, які ми можемо подарувати нашим військовослужбовцям, це не тільки гроші, які ви передаєте, донатите, на які закуповується амуніція, так, реквізити бачите на своїх екранах, і кошти спрямовуються на забезпечення наших військовослужбовців. У місті Хмельницькому досить гарна ініціатива. На Проскурівській 57 зі сторони вулиці Свободи, там є такий волонтерський центр, де дівчата приймають бляшанки, звичайні бляшанки з-під горошку, під кукурудзи, з яких роблять окопні свічки.
Приймають свічки, які не догоріли, парафін, ну, загалом можете зайти поцікавитись, дівчата приймають і чекають з великою вдячністю, якщо ви це зробите, адже ось ці окопні свічки, які допоможуть нашим бійцям у холодну пору, допоможуть якийсь чай зробити, освітити навколо себе, ну, загалом, і подарують ту частинку душевного тепла від хмельничан, які пам'ятають про наших героїв, які на передовій. Пане Ігоре, один байдакторчик треба, значить. Так, ну, на це будемо теж збирати гроші. Головне – дати правильний клич, як то кажуть. Українці, є час якоїсь байдакторчик? Безумовно. Добре. Мені вже почало дуже подобатися, що вже і в Криму почали курити, да? Так? От, мені цей факт досить дуже… Досить необережно, але на щастя. Ну, такий з цього приводу. Курців в Криму чимало розвелося. Вже спричинили сраку не одну. Я був противником паління ярим досі. А нині гімн співають у тюну. Диміть, паскуди, хай вам повилазе. Для вас є особливі пільги в умоз. Нехай палають літаки та бази і в спеку, і дощами, і в мороз. Хай недопалки падають повсюди, де москалі розставили пости. Нехай радіють цьому добрі люди, а орки поздихають, як глисти. Курців в Криму чимало розвелося. Вже спричинили сраку не одну. Я був противником паління ярим досі, а нині гімн співаю тютюну. Ну, українці тішаться з тих недопалків, які росіяни кидають не тільки на території Криму, так, а в багатьох інших містах палало, і це тішить око, надзвичайно радує. Мені здається, хочеться кожного дня хочеться якоїсь трагедії на Росії. Правда. От, щоб її було якомога більше, щоб вони скоріше від нас відстали. Пане Ігоре, бачу, твори на цьому не закінчилися. Що у вас ще є для нас? Та, є всякі приколі. До речі, з цього приводу, дивіться, наскільки наш народ вже не просто ненавидить, це я казав. Ми вчора були в замку в Меджибожі, от з групою цього з Дніпра, потім ми ще по області їздили. Ну і не пам'ятаю, ми говорили про наші, що фортеці поруйновані, що треба їх відбудовувати, і що треба тих відморожених полонених, щоб вони даром не їли, щоб вони приймали участь. І проходив наш військовослужбовець з дружиною, то він сказав, що навіть цього нам не треба, що німці ж відбудовували, і Хмельницький, все, він каже, то це німці. Розумієте вже наш народ, що вже навіть фашисти, ті німці, виглядають ангели проти, що навіть наші вже воїни навіть не хочуть, щоб ті паскуди, ну, торкались навіть цегли наші, розумієте, да? От вони вже. Тому мені дуже сподобалося маленький твір, ну, все ж на цю тему, коли, ну, бо це ж всі знають, вже по грошам, то був самий удар в саки нанесений, ну, так. Втрати були. То мені дуже це подобається. В москалів побігли стяки, ЗСУ добрали в саки. Вчора був аеродром, а тепер металолом. Але тут завила Раша. Це, мовляв, курили наші. Що ж рашист? Кидай курити, також пити, їсти, жити. Та бігом з аеродрому через Керченський додому. І по-вашому, ще скажемо, недоумки, нахер з пляжу. І ще один на завершення, да? Мені подобається такий, бо ми здавно не бачилися. Де він, з цієї сторони, да. Дуже цікавий факт мені сподобався, коли їхали з наради цих відморожених ненормальних командири, і наша артилерія цільовим відразу 6 командирів. Ну, це нормальний факт. То було початок серпня. Серпень розпочався радо. Раша їхала з наради, де рішали командири, як знайти на фронті діри і куди ще вбити клини в тіло неньки України. Але тут спіймали глюка, недороблені падлюки. А точніше, прямо в рило їм снаряди прилетіли. ЗСУ дають уроки. Опинилось в сраці око. І вже в формі Салтисону, повним складом, до Кобзона. Так у орків повелося. Їх усіх чекає Йося. Йосі їх чекає лише за минулу добу. До Йосі, зокрема, до Йосіфа Кобзона відправилося ще 500 рашистів. Завдячуємо цим новинам нашим ЗСУ, які теж вчора приземлили декілька гелікоптерів, відмінусували багато танків. Загалом осінь для наших хлопців є врожайною. Але попри те, що про великі здобутки, пам'ятаємо, що фронт – це найважче випробування для кожної людини. Це окрім перемог, це і каліцтва, це поранення, це смерті, і це просто жахіть.
століття. І, власне, треба пам'ятати про тих героїв щоденно, щохвилини, щомиті, допомагати усім, чим ми можемо. Навіть тут, у тилу, в відносно безпечній Хмельниччині, ми маємо зробити все, щоб там на фронті було легше. Ну і, власне, свою часточку творами, допомогою, а також обізнаністю про наше чудове місто пан Ігор доносить і місцевим мешканцям, і внутрішньопереміщеним особам. Попереду вас сьогодні досить цікава екскурсія. До речі, ви зазначали, що це мають бути діти. Це місцеві школярі, чи, можливо, є і також діти внутрішньопереміщених? Це місцеві діти, першокласники, там з одної шкіл мікрорайону Ракова. А, до речі, буквально тиждень тому в мене були на екскурсії діти 3-4 роки. І от це я не можу не сказати. Я вам ви святий, як дідусь. В одної дівчинки всі були з мамами, одна без. То я був мамою. І от уявіть собі, ми йдемо по Маліївцях, тако над тим схилом. 3-4 роки, підкреслю. А ми тую червону калину. Смерть москалям! Бо 3-4... Я відповідаю. На кінець-то ми... Ну, виховали, на жаль, що завдяки таким подіям лихим, але тепер точно ось тих українців, їх вже не зламати. І там тих засранців, які сьогодні побігли голосувати, придавати, вже не буде, повірте мені. Я точно знаю, це моя душа співала разом з ними. Це точно в нас є майбутнє і майбутнє українське. Ну, це чудово майбутнє. Я загалом теж бачила таку картину буквально на вихідних. А в моєму дворі двоє діток розмовляли між собою. Я стала свідком. Один до іншого питає. Я так розумію, що дитина, ну, одна дитина не володіє українською мовою, а інша її питає. Слухай, а ми ж за Україну? Він, ну, да. Він каже, а чому ж ти розмовляєш російською? Говори українською. Це десь орієнтовно 7 років. Тобто нове покоління зростає, яке буде цінувати цю свободу, цю незалежність, і вони будуть знати, якими героїчними зусиллями ми її виборюємо зараз, дорослі. Я дякую, в нас у студії був поет, краєзнавець, наш хороший друг Ігор Байдак. Ми не будемо вас затримувати, попереду вас дуже екскурсія. Дякую. І ця екскурсія важлива для підростаючого покоління, щоб знати, що Хмельницький – це не тільки толкучка, не тільки ринок, а це прекрасна перлина подій, яку варто восхваляти, і цей внутрішній туризм, можливо, до себе заманювати численних туристів не тільки з України, але й з-за кордоном.